техніку американського виробництва «Венджер» української мести. Це система протиповітряної оборони, яка виконує завдання щодо виявлення та збиття засобів повітряного нападу, такі як шахіди та крилаті ракети ворога. Хлопці, які навчалися на цю систему, пройшли підготовку у Німеччині. Вони повністю готові до керівництва. Машина оснащена тепловізійним прицілом, завдяки якому можна працювати як вдень, так і вночі. Озброєна ракетами «Стінгер» і крупнокаліберним кулеметом «Браумінг 3П». Можемо збивати літаки, гелікоптери, ударного типу безпілотники, типу «Шахет». Включаем дистанционное управление с башни, проводится керування або с пульта. Зараз передаю управление на турель. Паша, покрутись. И беру управление на себя для дистанційного керування. Такий же самий екран знаходиться і в машині. Коли погана видимість, або вночі, коли працюємо, то вся робота проходить через тепловізійну систему FLIR. Також там встроєний ще оптичний приціл. Він видвигається і стрілок вже дивиться в небо, не дивлячись на екран, і може спокійно захопити ціль, для того, щоб її відпрацювати. Поки ми виїжджаємо з базового табору або з районного очікування на позицію, нам часу вистачає для того, щоб повністю привести комплекс у бойову роботу. Радіолокаційна станція, вона пасивного типу. Так. Ну і відповідно нема можливості ворогу виявити цю ціль. Вистрілив і забув. Тож щиро дякую нашим партнерам і засвідчую, що техніка проста та дуже легка в керуванні. Рухаємося далі, разом переможемо!